Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. І ми, власне, сьогодні продовжуємо присвячувати наші ефіри нашій національній символіці. Попередній раз говорили про історію унікальної вишиванки, про те, як відрізняються наші вишиті сорочки, так, нашого регіону від інших регіонів України. А зараз ми поговоримо з соціологічної точки зору, з Надією Міхно, соціологиною, аналіткиною, докторкою соціологічних наук. Я вас вітаю. Ну що ж, давайте поговоримо про роль національного обрання для українців вже саме після 24 лютого. Та взагалі зміни українців до всього українського. Початку війни. Так, доброго дня і всіх вітаю зі святом. Це прекрасний сьогодні день. Кожного року ми вже не перший, слава Богу, рік святкуємо День вишиванки, День нашого національного одягу. Дійсно, ми можемо говорити, що підсилилося певне сприйняття важливості національних символів після початку війни. Але в той же час ми не можемо говорити, що, наприклад, національне вбрання, зокрема вишиванка, вона сплила в уявленнях українців як необхідний елемент одягу лише з початком війни. Ні, вже не перший рік українці в публічному просторі, в повсякденності, не лише на свята, вони вдягають вишиванки. Ми не можемо говорити, що це було тотально, так? Тобто абсолютно всі громадяни країни таку практику демонстрували. На національні свята вже багато років вишиванки, національний одяг, національні символи є не лише обов'язковим, а завжди залучаються із задоволенням мешканців. Ці країни їх вдягали і, в принципі, демонстрували. Після початку війни, звісно, суттєво зросла актуалізація будь-якої демонстрації нашої національної української символіки. Це проявляється і в одязі, і в демонстрації державних символів, прапор, герб, все, що пов'язано з нашою ідентичністю. Так, це зросло практики, пов'язані з публічною ідентифікацією себе як громадянина країни, як українця, як того, хто зараз бореться за нашу свободу. Скажіть, будь ласка, а чому це стало так масово? От, зокрема, спочатку в Україні. Ну, якщо ми будемо говорити про безпосередньо про період спочатку війни, так, чому підсилилася дана актуалізація публічної демонстрації національної символіки і національного одягу? Чому? Тому що, по-перше, ми бачимо, що ті події, які відбувається на протязі останніх 3 місяців, пов'язані з війною, вони суттєво вплинули на сприйняття громадян України власної ідентичності і почуття гордості за власну країну. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про показники, то у серпні минулого року, 21-го року, лише 34% українців відчували гордість за свою країну за результатами досліджень соціологічної групи «Рейтинг». То буквально вже за результатами досліджень квітневих, які демонструють, 80% українців відчувають гордість за власну країну. Відповідно, це пов'язано із цим, що підвищилася гордість за країну, підвищилася актуалізація національної ідентичності, і зараз маркери українськості, маркери нашої національної ідентичності – це те, що нас відрізняє від ворога. Так? Тобто ми говоримо українською мовою в публічному просторі, ми демонструємо наші національні символи, наш прапор є символом нашої там нескореності. Прапор не лише в політичній, публічній площині, але й прапор, який наші воїни там під час бойових дій з собою завжди мають. Прапор, який мають громадяни країни в тих містах, які були окуповані. Так? І це було символом нескореності, символом того, що там наша країна і кожен громадянин не здаються агресору, так? Не згодні бути полоненими державою-агресором, і це нас відрізняє від них. Тобто це маркер поділу
поділу. Ми маємо власну ідентичність, яка є насиченою, яка є повною, яка має тривалу історію, набагато тривалішу за історію нашого агресора. Тут, як не крути, історію не повернеш, як би їм не хотілося це крутити, ці цифри. І тому нам є чим пишатися. Нам не потрібно бути частиною чиєїсь культури. У нас є самодостатня власна культура, історія, політика і позиція. І тому національні символи, актуалізація цього ще більше, звісно, в умовах війни це актуалізується, посилюється. Як ми мали надзвичайний сплекс також прояву національних символів з початку війни 2014 році. Також був активний сплеск, але зараз все ще більше. Рашистська пропаганда діє і сіє фейки, міфи. Один з них стосується, власне, наших вишитих сорочок, що нібито українців примушують, би вони носили вишиті сорочки. Як ви прокоментуєте такий міф? Тут дуже важко коментувати абсолютно хворобливу уяву Росії і російської пропаганди, тому що, в принципі, ми ж бачимо ці фейки, в даному випадку фейк пов'язаний, там дезінформація з тих, що когось щось примушують, так? Вони і про гусей розповідають, вони про біолабораторії розповідають, і про ще щось. Тобто, серйозно відноситися до різних елементів пропаганди неможливо, так? Є зовсім смішні, так? Але в той же час їх аудиторія це споживає, до них це норм заходить. Але є такі, що дійсно спрямовані на те, щоб створити певний там розкол всередині там або нашого суспільства, або показати для наших партнерів або інших громадян, які перебувають за територією України, що щось тут порушується права громадянина. Ні, це абсолютно не є правдою, ми це бачимо, в принципі, змушують лише вони на окупованих територіях сповідувати ті практики, які вони насаджують. В нашому випадку ми бачимо, що навіть немає претензій до мови спілкування в побуті, людей немає претензій до віросповідання. Ми абсолютно незалежна, демократична, повністю демократична країна. І тому ці фейки, звісно, вони спрямовані на те, щоб якось когось змусити сумніватися в демократичності всіх процесів, тому що, по-перше, вони для своєї аудиторії не можуть пояснити, і мені здається, в їх, в принципі, ідеологічній уяві досить не вкладається така думка, як це так, весь народ об'єднується, так, і демонструє такі практики, які абсолютно неможливі на території Росії. Так? Єдності, да. Підтримки, волонтерства, об'єднання, незважаючи на нашу постійну традицію політичних сварок, вона не заважала абсолютно об'єднатися громадян країни і навіть де політичним лідерам в умовах війни. Тому для них не зрозуміло взагалі це хід думок українського суспільства. І тому ці фейки по різним параметрам вони заганяються в публічний простір. Реально мусимо, на щастя, розчарувати Росію, бо в Україні не тільки надані вишиванки, а й взагалом сорочки вишиті, носять, бо їх люблять, бо це частина нашої історії, це наш, не буду вже казати, але ні, буду все ж. Десятий раз сьогодні повторюється слово «генетичний код», наша символіка, і ми обожнюємо ці речі, ми їх носимо, ніхто нас до цього не примушує, але то я не пам'ятаю, щоб, наприклад, в країні ворога носили просто так кокошники якісь чи щось таке. Там це не прийнято і навіть там, мабуть, це буде тільки через примус. А українці... Тому що це пов'язано з тим, що, в принципі, традиція ідеологічної політики Росії, яка дісталася від Радянського Союзу і там у спадок від Російської імперії, вона пов'язана з тим, що століттями вже насаджувався комплекс меншовартості інших етнічних груп, інших народів, які так чи інакше були причетні до тієї території. І цей комплекс меншовартості, тут треба говорити прямо, він спрацював у багатьох випадках, так? Насаджувалася ідея того, що українське є щось недосконале, так? Це щось нерозвинене, це щось там архаїчне і
і тому подібне. Тим самим вони пов'язують національний одяг з тим, що це щось архаїчне, і для росіян це щось по типу, як ви сказали, кокошник одягнути. Ця країна не розвивається культурно, тобто в кожній країні кожна культура, вона збереже те, що є її надбанням, і адаптує до сучасних умов. Ну, ми ж не ходимо також у вишиванках зразка, там, я не знаю, 13 століття. Ні, вони адаптуються і до сучасної моди. Це є прогрес, так? Тобто ми зберігаємо свою культурну ідентичність, повністю відповідаючи сучасному виміру, так? Сучасним тенденціям. Це стосується і моди, і декору, і тому подібне. В кожній країні є своя специфіка, і ми залучаємо свій культурний код до всього, до одягу і до інших сфер, де це можна. Ми розвиваємо і продовжуємо цю культуру. Чи можете ви пояснити, як так сталося ми цим надзвичайно горді, що вишиванки носять увесь світ? Світові відомі дизайнери реально використовують елементи вишиванки і зараз в будь-яка, ну не тільки діаспори, так в кожній країні, а й в цілому це популярно. Ну, ми можемо говорити, що в принципі ще до початку війни ми бачили кейси, коли дійсно модні дизайнери або публічні особистості з культурних індустрій по всьому світу інколи там були прихильниками українських брендів, і, зокрема, також пов'язані з вишиванками. Окремі вишиванки ще до війни, вони були присутні на публічних особах у багатьох країнах світу. Наразі, окрім нашої діаспора або нашої спільноти, яка перебуває поза територією нашої країни зараз, звісно, вони одягають національний одяг в знак єдності, так, знак своєї національної ідентичності, то для інших людей, в принципі, на будь-якому рівні, це стало таким символом солідарності, так, символом солідарності та символом підтримки боротьби українського народу з російською агресією, яка зараз відбувається з тим, що трапилося зараз у ході війни. І це є маркер підтримки, маркер солідарності, маркер того, що вони не байдужі до всього, що відбувається. На рівні побутовому від там середнього громадянина там Сполучених Штатів, там Німеччини або Франції до публічних лідерів. Для публічних лідерів це взагалі, ми ж розуміємо, є певні протоколи, є певні правила, які зумовлюють їх зовнішній вигляд, і те, що вони національні символи українські демонструють в публічному просторі, це ще й певна позиція політична, яка таким чином демонструється. Скажіть, будь ласка, чи проводилися нові опитування, ну, окрім наскільки українці горді своїм народом, про суспільно-політичні настрої, наскільки зараз українці єдині в поглядах президента, в поглядах війни, НАТО, Європи, ну, найактуальніші такі питання? Так, з початком війни проводяться моніторинги соціологічною групою «Рейтинг» та іншими авторитетними соціологічними установами щодо ряду питань, і питання, пов'язані з соціально-політичними моментами, вони також включаються в дані дослідження. Ми бачимо, що і та ж соціологічна група «Рейтинг» публікує результати досліджень, які свідчать про певну єдність в політичній оцінці. Так? Тобто наразі домінуюча більшість громадян країни підтримують політичні рішення, які приймаються на загальнодержавному рівні. Високо оцінюється результативність діяльності загалом фігура президента, який став символом, який є верховного головнокомандуючим і приймає ті рішення, які зараз, в принципі, оцінюються як позитивні в даній боротьбі, в даній війні, позитивно оцінюються загалом певні тенденції руху, зміни там, політичних рішень, які за останні місяці були прийняті. Тобто єдність в позитивній оцінці національного лідера, національних лідерів і національних політичних рухів, вони наразі є позитивними. Так? Також стосується те, що міжнародних партнерів, нещодавно також соціологічна група «Рейтинг» проводила дослідження щодо оцінки міжнародного партнерства. Ми можемо бачити, що навіть з початку війни і до вже кінця квітня змінилася оцінка міжнародних партнерів. Так? Тобто вже на кінець квітня зросла позитивна оцінка громадянами країни допомоги, рівня допомоги наших міжнародних партнерів. Тобто якщо на початку війни громадяни країни оцінювали
допомогу міжнародну як недостатню у військовій сфері і в інших сферах, лише в гуманітарній сфері оцінювалася з першого дня позитивно, так? Тобто, то вже ближче до травня місяця ця оцінка зростає, тобто вже більш позитивно відносяться до тієї підтримки, яка надається, тобто в більшому обсязі щодо НАТО також трошки покращилась оцінка, тому що перші тижні війни була неоднозначна оцінка з урахуванням тієї ситуації, що ми ще не мали такої суттєвої підтримки з боку країн НАТО на першому тижні війни. Європейські країни Європейського Союзу позитивно оцінюються, найбільш позитивно оцінюються країни Польщі, Литви, Латвії, Великобританії, і відповідно політичні лідери, також їх президенти та прем'єр-міністри оцінюються на високому рівні, позитивна оцінка. Борис Джонсон, президент Польщі. Джонсонюк? Так, вже і меми ці є. Але дійсно результати досліджень показують, що головні партнери на міжнародному рівні з боку українців оцінюються позитивно. І лідери Сполучених Штатів, Великобританії, Польщі, країн Балтії, відповідно, трошки менш позитивно оцінюється Шольц. Відповідно, ну, ми розуміємо, чому, тому що всі бачать таку неоднозначну позицію там Німеччини щодо деяких питань. В той же час надзвичайно найбільш високому рівні оцінюється соціальна і гуманітарна складова підтримки міжнародної, зокрема підтримки країн Польщі, так, на найбільшому рівні. Ну, ми розуміємо чому, тому що вона одна з тих країн, яка найбільше зараз прийняла кількість тимчасово переміщених, вимушено переміщених осіб на своїй території, допомагає і в гуманітарному плані, не лише політичному, але й безпосередньо на побутово-гуманітарному плані громадяни, які були вимушені залишити тимчасово межі країни. Польщу реально зараз називають сестрою, і ми дуже вдячні їй за надзвичайно величезну підтримку, за такий масштабний прихисток українців. І насамперед хочеться запитати про Євробачення. Соціологічної точки зору. Наскільки це важливо на міжнародній арені, і як це має зараз ворога підбити? Ми сподіваємося, що підбила, адже ми бачили, як вони спотворювали свої новини. Що начебто Україну пожаліла або щось таке. Так, я сподіваюся, що найголовніше підбити ворога у військовому плані, це нам найбільше допоможе. Щодо Євробачення. Дійсно, очікування Євробачення і результатів Євробачення було дуже актуальним, так, для українців, зокрема, ну, ми розуміємо, всі хотіли перемоги. Ну, тут ми можемо казати, що це не лише політична там перемога в даному випадку, тому що букмекери ставили там досить великий коефіцієнт, давали ще до початку війни, так, в принципі, нашим учасникам. Але саме Євробачення, окрім пісенного конкурсу, ну, все ж таки цей конкурс, який створюється після Другої світової війни для об'єднання країн, так, в даній сфері. І, відповідно, він завжди мав політичний відтінок. І зрозуміло, що ця перемога, вона демонструє не лише рівень крутості, актуальності нашої музичної культури, це вже не перший рік ми бачимо по тим високим балам, які отримують наші учасники на Євробаченні, але є міжнародну підтримку України в даному випадку, а ще головне те, що це виключення Росії з участі цієї конкурсу Євробачення. Ну, ми бачимо, що її викинули з усіх, в принципі, сфер можливих реалізацій для країни. Це і спортивна сфера, і культурна сфера, музична сфера. І, відповідно, ну, це так, це необхідно. Це необхідно, щоб агресор зрозумів, що з такою політикою захоплення агресивної війни, війна, яка не ведеться за жодним міжнародним правилом, не місце країні серед цивілізованих сучасних країн. Ми живемо у 21 столітті, використовувати архаїчні методи поділу територій, які були прийнятні тисячі років тому, наразі це є дикістю. Так? І, відповідно, не може ця країна сідати за стіл культурного спілкування, спортивного спілкування на всіх цих рівнях, якщо вона не дотримується жодних прав людини. Так, ми навіть не стосуємося військових бойових дій. Так? І, відповідно, вся інша сфера, культурна, спортивна,
права людини не місце там безпосередньо країні, яка демонструє ту агресивність, ворожість і жах, який творить Росія у війні з Україною. Відповідно, це є певний дзвіночок, це є показник для країни, і це дуже важливо. Євробачення в напрямку музичному, це також дуже важливо показати, що і в даному випадку світова спільнота, вона не підтримує, для неї неприйнятні такі дії, які відбуваються, і, відповідно, вся країна має зрозуміти, абсолютно вся країна, кожен громадянин тієї країни, що щось іде не так, можливо, так? Якщо, ну, зрозуміло, вони майже не можуть цього зрозуміти, але це вони мають знати, що неможливо бути десь там посередині, незважаючи ні на що, і бути включеними у міжнародні практики, які доступні абсолютно до всіх. Ну, наостанок, ми справді пишаємося нашими музикантами, пишаємося нашою країною та її громадянами. Всі ми разом прагнемо перемоги, і обов'язково вона буде за нами. Сьогодні в наших гостях була Надія Міхно, соціологиня, аналіткиня, докторка соціологічних наук. Говорили про роль національного вбрання для українців спочатку повномасштабної війни та любов, власне, до всього українського з точки зору соціології. З вами була Анна Грибунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.